хочу звернути вашу увагу на один обурений коментар, який прийшов на нашу сторінку на Фейсбук. Ось подивіться. Ось така фотографія нам запостив її наш глядач. І обурюється там дуже страшно, з якого приводу. Дайте мені, я, будь ласка, прочитаю. Вадим Рахубінський написав, зареєструвати будиночок і не дати на лапу чиновнику, чув про новий закон про будівельну амністію. Підкажіть, будь ласка, як вона буде діяти і куди звертатися, щоб оформити дачний будиночок? Чи є коментарі, тому що я бачила, здається, були якісь. Ще не діє закон, а вже кіпіш, спочатку розберіться, спробуйте зареєструвати, а потім говорите, є ли корупція чи ні її. Я слышу, що треба обращатися в місцевий орган государственной архітектури строительного контроля, і там должны зареєструвати. А это все бред. Везде нужно платить, везде нужно давать на лапу чиновников. Там вот такі коментарі. Мы дачную амністію, кстати, на прошлой неделе в этой студии обсуждали. Мы говорили, что говорили о том, что как здорово, что она принята, что теперь не нужно будет платить чиновникам взятки, что автоматически она заработает. Так вот, оказывается, что не совсем такие автоматически она заработает, что там довольно большое коррупционное поле, и не случится ли так, что дачная амнистия станет еще одной кормушкой? Вот мы во всем этом разбирались и готовили такой информационный ролик для вас. Давайте для початку разберемся взагалі, что это за закон и какие там перестройки до него подпадают. Увага на экран. До кінця 2015 року в Україні діятиме так звана будівельна амністія. Можна буде узаконити споруди, самовільно зведені у період із 5 серпня 1992 до 12 березня 2011 року. Йдеться про приватні житлові, садові і дачні будинки, а також господарські присадибні будівлі, надбудови, добудови тощо. Для реєстрації споруди вам треба подати заявку до місцевого органу державного архітектурно-будівельного контролю, який зобов'язується безкоштовно протягом 10 робочих днів провести технічне обстеження об'єкта та прийняти його в експлуатацію. Окремі житлові споруди навіть присвоюють поштову адресу. Після цього ще необхідно отримати в Держреєстраційній службі свідоцтво про право власності. Закон повинен був полегшити долю тих, хто мав потребу і можливість будувати будиночок на своїх 600-ках. То, що утім, експерти вже говорять про величезні корупційні ризики нового закону. Смотри, я уже вижу, как люди приходят, говорят, мы хотим зарегистрировать дом, да? Там сидит один дяденька, который реально всю жизнь ждал этого момента, потому что у него денежек не было, и зарплата у него 2322 гривны. Да, а тут люди идут и готовы дать денег, чтобы это все решилось. История... А от него, так, от него одного зависит, будет это зарегистрировано или нет. Я эти кровавые пляски уже представляю. Вот сейчас у юриста спросим. Зараз запитаємо юриста. Я скажу, що нас на зв'язку юрист Олександр Готин. Пане Олександре, доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну от ми бачите, тут дискутуємо, хочемо розібратися. Ось ця дачна амністія. Це нова годівниця для чиновників. Ну тобто тут є взагалі якась корупційна складова. Це знову корупція? Ну, на мій погляд, в даному законі немає абсолютно ніякої корупції. І навпаки, цей закон дуже є прогресивним і істотно спрощує процедуру оформлення самовільно побудованих будинків, а також інших споруд. Александр, а у меня вопрос. Вот коррупционной составляющей нет только там, где нет воли чиновника. Условно говоря, если чиновник имеет возможность решать, подписывать ему документ или справку, или не подписывать, если закон оставляет за ним такое право, то тогда, скорее всего, будет коррупция. Вот в этом законе есть такая лазейка? Ну, в даному законі, який був прийнятий, він надає право особам, які самовільно побудували цей будинок, подати три документи до Державної архітектурно-будівельної інспекції. Скажіть, які? А саме, так. Документ, який підтверджує право власності на земельну ділянку, це може бути або державний акт про право власності на земельну ділянку, або договір купівлі-продажу, або інший документ. Другий – це звіт обстеження технічного стану конструкції споруди, він замовляється громадянином у сертифікованого спеціаліста, а також технічний паспорт інвентаризації споруди. Зібравши цей пакет документів, слід звернутися до місцевого департаменту чи управління Державної архітектурно-будівельної інспекції України. При цьому орган архітектурного будівельного контролю зобов'язаний упродовж 10 днів безоплатно зареєструвати дану самовільно побудовану споруду чи будівлю. Таким чином тут визначається Олександр, не право вопрос, цього Олександр, органу Олександр, секундочку, де там полягала корупція, а його обов'язок. Олександр, ви нас слышите? Олександр, то есть, еще раз я проговорю этот момент. То есть вот в течение 10 дней они обязаны зарегистрироваться, и у них нет возможности для того, чтобы этот срок как-то пролонгировать, для того, чтобы не подписать и так далее, и так далее.
Законом не передбачається будь-яке продовження строку, лише у строк не більше 10 днів цей орган зобов'язаний зареєструвати. Більше того, раніше корупційна складова була в тому в тій ситуації, коли орган міг право оштрафувати людину за самовільну будівлю. А тепер цю складову корупційну також прибрали. Особа, яка самовільно побудувала будинок чи споруду, а зараз зареєструє її, вона взагалі звільняє. Спасибо, Олександр. Нагадаю, з нами був юрист Олександр Годин. Нарешті ми розібралися. Ми такі молодці, я так рада. Это ти молодець. Ну, похоже, це буде перший закон, який має корупційну составляющую. Історія в тому, що як тільки у чиновника не остається можливості для маневра, корупція исчезає. От благодаря нашому експерту ми вияснили, що в законі про дачну амністію такої якраз волатильності не буде.